Ну, а у Вінниці вже закладають основу для співпраці з інвесторами. Для них спеціально облаштують промислову зону площею 80 гектарів. Створено індустріального парку, дали добро вінницькі депутати сьогодні, а ще проголосували про забезпечення роти охорони, яка з'явиться у місті. На закупівлю амуніції та військового обладнання у мерії виділять більше мільйона гривень. Продовжує тему Ростислава Зорбінська. Вінницькі депутати продовжують підвищувати обороноздатність міста. З кінця лютого на кожній сесії для цього виділяли гроші в залежності від потреби. Сьогодні погодились забезпечити роту охорони. На закупівлю бронежилетів, маскувальних халатів, приладів нічного бачення виділили понад мільйон гривень. Кожну витрачену копійку пообіцяли проконтролювати. По закону ми повинні перерахувати ці кошти на військовий комісаріат, але контроль щодо закупки, якості того обладнання, яке буде закуплено, кількості і ціни, саме головне, да, однозначно буде контролюватися з боку Вінницької міської ради. Роту охорони задіюватимуть на стратегічно важливих для міста об'єктах та блокпостах. Це, вважає дипкорпус, сприятиме його обороноздатності і в певній мірі заспокоїть інвесторів. Для них у Вінниці облаштують промислову зону площею 80 гектарів. Ця територія буде розподілена на якісь певні такі земельні ділянки, умовно кажучи, від 5 до 10 до 15 гектарів з відповідною інфраструктурою, це згідно закону так передбачено, і буде пропонуватися для тих інвесторів, які мають бажання зайти на територію міста Вінниці, земельна ділянка, підключення до мереж, загальний розвиток інфраструктури разом з містом і інвестора, і тобто створення, в першу чергу, це створення нових робочих місць і розвиток промислової зони в тому районі. Територію під будівництво індустріального парку в районі Тяжилова відвели ще в 2008-му. Втім, криза завадила втілити цей проект, та й законодавчо це стало можливим лише 2 роки тому. Наразі депутати визначились, парку бути. Найближчий час розроблять його концепцію. Ростислава Зарубінська, Тарас Олійник, телеканал «Віта».